Основні стереотипи, коли люди беруть там А чи... просто хапають за талію рукою, наприклад. Ну, просто хватають за талію рукою, наприклад. Тобто прихво. Отак. Збоку. Так, ну, я думаю, так, що... так, збоку так, і тягнуть. Так, і до себе. І сильно прихвачують. Так. Наприклад, беріть мене за талію. Ну, неправда, талія це. Я думаю, що тут нормально. Да, талія. Прихватили, да. Ну, я думаю, що так да. Ну, наприклад, прихвачують вас за талію. Так. Вам це неприємно і вже є загроза. Є коли шуткою, є коли намагаються це посміятися, а є коли вже є загроза. В таких випадках, ну, так, я, да, отак от я показувати не буду, в таких випадках тут є місце, така точка, ага, яка дуже... Критична. І, да, і не потрібно дуже сильно, просто розслабленою рукою йде такий шліпок. Ага. Розслабленою рукою шліпок і потім і зразу... І це повністю ліквідує напевно. Це не ліквідує. Ви шлюпаєте, на деякий момент відволікаєте. Я думаю, тобто слід момент взяти оцей... Верніться до нас. Давайте. Ласка, да. Давайте. Да. Тобто в цей момент я зможу втекти? Чи? Давайте. Ні, це не зможете, це початок. Отже, я хапаю Настеньку. От да. Да. Слід сказати, от я її хочу. Іде розслаблений такий дружній похлопування лівою рукою в область паха. Да. Лівою рукою в область паха і зразу ж йде правою рукою. І, а правою рукою куди? Правою рукою розслаблено ви хлопаєте от сюди. От сюди. Покажи, тобто, покажи, раз, ми ж не бачимо. Ми бачимо. Бачимо? Да. Раз іде м'яко. Ага, раз, два. Ну, чесно, два. Страшно. Очень страшно. Очень страшно получить в нос. Ну, для того, щоб зрозуміти, ось поставте отак дві руки. Да, от дві руки. Для того, щоб зрозуміти, удар розслаблений рукою. Ви зрозуміли? Да, да, це було больно.